Нелегальний склад каменю виявили в селі Сновидів Бучацького району. Вчора ввечері громадські активісти Автомайдану та самооборони Майдану знайшли копалини, які видобували у нелегальному кар'єрі та зберігали на закинутій фермі. Загалом знайдено 200 кубів каменю піщаника, орієнтована вартість якого становить понад 200 тисяч гривень. До справи підключено поліцію та відкрито кримінальне провадження. І в продовження теми на Тернопільщині виявили ще один незаконний видобуток корисних копалин. Порушників застали на місці скоєння злочину у нічний час. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Представники громадських організацій Тернопільщини, що входять до складу робочої групи з контролю за сферою охорони довкілля при облдержадміністрації, спільно з працівниками Національної поліції у Тернопільській області задокументували черговий факт незаконного видобутку каменю пісковика. Порушників упіймали на гарячому близько 21 години вечора біля села Возилів Бучацького району. В кар'єрі, значить, було виявлено, ми побачили якраз факт погрузки цього незаконно добутого каменю в механізований спосіб екскаватором на крас. Було в загальному десь близько 10 чоловік в кар'єрі. Решта хлопців, які там знаходились, грузили вручну другий автомобіль зеленого кольору. Мною була дорога перекрита, зразу тут же визвані працівники поліції, приїхала слідчо-оперативна група, задокументували даний факт. Детальніше про те, що відбувалося на території об'єкта природно-заповідного фонду та хто нестиме відповідальність за незаконний видобуток корисних копалин, дивіться сьогодні у передачі «Тема дня» о 21:00 на каналі ТТБ.